подорожувати Київщиною і завітали у село Вижгородського району, в якому жителі пишаються своєю історією, продовжують традиції і гарно співають. Дивимося про Вищу Дубечню. Це село має доволі давню історію. Вважається, що воно засноване ще у 16 столітті. А от походження назви нікому достеменно невідоме. Проте оповідки кажуть, що перші поселення цього краю були розташовані вище річки Десна, де ріс дубовий ліс. Мабуть, саме від цієї характерної місцевості і пішла назва села – Вища Дубечня. А от природа тут дійсно причаровує. З одного боку ліс, а з другого – село омиває красуня річка Десна. Тож, перебуваючи у Вищій Дубечні, так і хочеться роздумувати про вічне та поринути у творчість. І не дивно, що місцеві жителі приділяють неабияку увагу християнському та мистецькому розвитку особистості. Про що свідчать храм Казанської ікони Божої Матері та нещодавно відремонтований будинок культури, який прихистив під своїм крилом велику кількість гуртків та секцій. Тож майже кожного дня, незважаючи на погоду за вікном, малеча з батьками, юнаки та дівчата поспішають на свої заняття за інтересами. Наприклад, тут можна оволодіти бойовим мистецтвом карате. Ще з маличку хлопчики старанно навчаються всім прийомам, аби, сформувавши мужню статуру, отримати гармонію думки та тіла і вміти в подальшому захистити не лише себе, а й свою родину від будь-якого нападника. Та й дівчатка від них не відстають і також прагнуть бути готовими дати відпір. А зовсім юні дітлахи відвідують танцювальний гурток, де народний артист України Віктор Дмитрович Іванус навчає не лише хореографії, а й прививає культуру поведінки на сцені. І як не згадати про колектив, який запросив нас до Вищої Дубечні? Це народний аматорський хор «Деснянські зорі». І як годиться традиційна зустріч. Звичайно ж, усіх учасників хору цікавили подробиці зйомок нашої програми. Вони мали безліч запитань. А вже після розмови колектив із задоволенням нам продемонстрував свій творчий репертуар, з якого ми обрали ту одну неповторну конкурсну пісню. А яку саме, про це ви дізнаєтесь у студії нашої програми. І ось «Деснянські зорі» на нашій сцені. Слухаємо, співайте. Ой, куди ж ти поведеш м'я, ти ж мій коханий сокол.
В Україні березень місяць традиційно вважається шевченківським. Тому від майстринь села Вищої Дубечні даруємо вам цього Тараса Шевченка. Хай він вам допомагає у роботі. І всього-всього вам найкращого. І процвітання вашій передачі. Дякую щиро. І дозвольте нам подарувати вам ці квіти. Як символ весни і добра. Хай процвітає ваша, Оксаночка, передача, бо вона насправді народна. Хай в наших душах процвітає любов, добро і злагода. Хай процвітає наша Україна, бо ми того варті. Ми того варті, тому що ми співаємо неповторних пісень. І зараз вашу пісню буде переспівувати молодіжний гурт «Колодій». Кохана, леле, не знаю, ти ж моя любая дівчину. Ой, куди ж ти поведеш мя, ти ж мій коханий соколе. У той садочок під той дубочок, ти ж моя любая дівчину. Hey! У той садочок під той дубочок, ти ж моя любая дівчина. Теж ми будемо ночувати, ти ж мій коханий соколе. Там під горою зелен травою, ти ж моя любая дівчина. Ой, чи ж ми огріємо, ти ж мій коханий. Я синогою, а ти ж другою, ти ж моя любая дівчину. Я синогою, а ти ж другою, ти моя любая дівчину.
Дякую вам, друзі, за вашу версію української народної пісні. Гурт «Колодій», що нового? Дякуємо. Нового у нас нова вокалістка наша, зірочка Наталка Волинець, студентка Інституту культури і мистецтв. Дуже радий, що ми починаємо тепер з нею працювати, продовжуємо. Тарас Яницький, бандура, представляю також. Ну, є отакі оновлення. Ну, так, продовжуємо зараз в такому складі писати пісні, продовжуємо виступати, так. Добре, я знаю, що ви їздили в АТО, працювали, так? В Сєвєродонецькій було, так, ми сольно їздили. Як сприймали українську пісню хлопці? Супер, супер. Ну, я не очікував, що буде, що люди настільки мають такий дух, такі світлі очі. Ну, дуже супер. Ну, все, я не знаю, ну, класно, класно. Класні хлопці, і це якось все вийшло дуже душевно і сердечно. В Польщі були, в місті Ольштин з концертами також. Популяризуємо, продовжуємо українську пісню «Возимо по світу». Молодці, так як популяризує українську народну пісню і проєкт «Фольк Мюзик». «Колодій» у «Фольк Мюзик». Неповторною родзинкою нашої програми була, є і залишається народна пісня. Хочеться її слухати і слухати. І зараз ми це зробимо у виконанні дуету бандуристок «Елегія струн». Подорожує Україною у невпинному пошуку автентичних, маловідомих українських народних пісень, які ми знаходимо, представляємо вам, а потім даруємо цим пісням нове життя у сучасному звучанні популярних виконавців та молодіжних гуртів. А зараз ми називаємо конкурсні пісні, які прозвучали в нашій програмі, та їх виконавців.